Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачний, в принципі, нескладний в приготуванні літній торт з ягодами. Він складатиметься з бісквіту, вершкового крему і свіжих ягід. Нічого складного. Розпочинаємо приготування з бісквіту, і для цього нам знадобиться пшеничне борошно, розпушувач, сіль, молоко, вершкове масло, ванільний цукор, цукор і яйця. У дежу комбайна відправляємо яйця і збиваємо півхвилинки до однорідної структури. Додаємо цукор і ванільний цукор. Збиваємо 5-7 хвилин до пишної світлої маси. У цей час в сотейник виливаємо молоко і кладемо вершкове масло. Ставимо на плиту і періодично помішуючи доводимо до розчинення масла, активного паріння і майже до кипіння. Одночасно з цим до борошна додаємо сіль і розпушувач. Перемішуємо. Маса майже закипіла, тому знімаємо її з плити. І якраз збилися яйця з цукром. Вимикаємо комбайн. Все, яйця з цукром збилися, вийшла ось така пишна маса. Тепер починаємо по черзі вводити сухі і рідкі інгредієнти. Спочатку вводимо 1/3 частину сухих інгредієнтів. Обережно перемішуємо. Тепер вводимо 1/3 частину рідких інгредієнтів. Таким чином ми якби заварюємо наше тісто. Вводимо 2 частину сухих інгредієнтів. Перемішуємо 2 частину рідких. Третю частину сухих. І третю частину рідких. Все, наше тісто готово. Випікати бісквіт будемо у кільці діаметром 20 см, дно якого обтягуємо фольгою. Одразу ставимо кільце на деко і виливаємо готове тісто. Відправляємо бісквіт випікатися у духовку розігріту до 170 градусів на 35-40 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути абсолютно сухою. Все, бісквіт готовий. Одразу обережно знімаємо його з деко і залишаємо повністю остигати. Наш бісквіт вже повністю охолов, і ми можемо готувати крем. І для цього нам знадобляться вершки жирністю не менше 30%, цукрова пудра і будь-які фрукти і ягоди, які вам подобаються. В мене полуниця, лохина, ожина, малина, загалом літні ягоди. У дежу комбайна виливаємо холодні вершки і цукрову пудру. І збиваємо до стійких піків. Не забувайте, що вершки добре збиваються холодними в холодній дежі з холодним вінчиком. Все, вершки добре збиті. Бачите, стійкі піки. Поки що відставляємо в сторону і повертаємося до нашого бісквіта. Знімаємо фольгу. Гострим ножем вирізаємо бісквіт з кільця. Ось такий вийшов у нас бісквітик. До речі, його ще можна випікати у формі 18 см. Тоді наш бісквіт буде ще вищим. Так як верхівка нерівна, я її відрізаю.
Дивіться, який гарний, пористий, молочний бісквіт вийшов. Він дуже м'якенький, вологий і зовсім не потребує просочення. Бачите, м'якесенький при цьому повертається у свій початковий стан. Дуже смачний. І тепер цей бісквітик ми розрізаємо на дві частини. Ось такі два красунчики. Готуємо презентаційну тарілочку і викладаємо нижній бісквіт. Викладаємо половину крема. Розрівнюємо. Дивіться, які повітряні збиті вершки. І викладаємо ягоди. Я полуницю очистила вже, відрізала хвостики. Невеличка в мене полуниця, тому я її не розрізала. Деяку розрізала, як вам подобається. Малина, ожина. Ставимо другий бісквіт. Трошечки так можемо притиснути, щоб наші ягоди увійшли в крем. Викладаємо вершки, що залишились. Розподіляємо. І знову викладаємо ягоди. Викладаю трошки полуниці з хвостиками гарненькою, невеличкою, щоб додати зелені візуально, і гілочки м'ятки. Ну ось і все. Дуже швидко і просто. І дуже-дуже по-літньому. Ну ось і все, наш літній торт з ягодами готовий, максимально простий в приготуванні, базовий, молочний, смачний, вологий бісквіт. Базовий вершковий крем, а далі вже політ вашої фантазії. До вершків можна додати свіжі зерна ванілі, буде дуже смачно, ароматно. Також бісквіт можна змастити, наприклад, якимось джемом, а далі вже викладати збиті вершки. Ну і ягоди замінювати на ті, які ви полюбляєте, або, наприклад, можна порізати абрикоси або персики. Загалом дуже просто, дуже смачно, дуже-дуже по-літньому. Тож обов'язково готуйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео. І як завжди, давайте розрізати. Так, давайте обережно відрізати наш торт. І ось такий тортик всередині. Максимально простий.